питання. От які є мої враження від політики нової Банкової і президента, чи є ось це те, що ми помічаємо, така обережність по відношенню до Кремля, знаєте, політикою, ну я не знаю, там новою, спробую там замиротворити, чи це недосвідченість, чи це дійсно вже такий крен на зближення і закрити очі на всі ті ганебні порушення Росією і норм міжнародного права і територіальної цілісності і суверенітету України. Я хочу сказати, що в мене очевидно, що немає значення, що саме керує Банковою, але те, що ми бачимо зміну позиції, це очевидно. От і ми тільки всі повернулися з Мюнхенської безпекової конференції, де в центрі уваги було так звана ця провокація кремлівська, росіяни визнали своє авторство, 12 кроків там для України, а насправді це 12 кроків реабілітації Путіна, де є і крок щодо там поступового зняття санкцій з Російської Федерації, де є і неприпустимі абсолютно позиції, що Україна має, знаєте, нашу ідентичність узгоджувати з країною-агресором чи іншими нашими сусідами. Завдяки державницькій позиції частини делегації, зокрема і Петра Порошенка, який там був і провів більше 30 зустрічей з лідерами держав, щоб зупинити оце реабілітацію Путіна, вдалося насправді донести позицію щодо провокативності цього плану. Але зверніть увагу, жодної заяви, жодної реакції, якої так чекали насправді всі і експерти, і журналісти, і власне і політики міжнародні, та і Україна від самого президента, від його делегації, від Міністерства закордонних справ, від уряду, від керівництва парламенту немає. Нуль реакції. І, власне, це що говорить? Що ми будемо і далі закривати очі на нові провокації Кремля? Ви вибачте, будь ласка, що ми почули на Мюнхенській конференції? Тут, до речі, дуже такі великі розбіжності щодо виступу президента Зеленського. Хтось захоплюється, а в нас вже, знаєте, от якщо президент не зробив ляпів якихось, то це викликає таке бурхливе захоплення. Молодець, не зробив ляпів. Хтось дійсно аналізує цю заяву, в якій прозвучало, як на мене, кілька дуже небезпечних речей. Зокрема, це зізнання, що ніякої стратегії не існує, є тактика, на стратегію немає часу. А в тактиці, наприклад, передбачається спільні патрулі українських військових, поліції з бойовиками. Вибачте, подібні патрулі – це не просто приниження українських військових і національної поліції, а це, по суті, легітимізація цих так званих республік. І після кожної подібної заяви ми отримуємо нові і нові якісь оплюхи Кремля, які говорять, що так сідайте, домовляйтесь тепер про це з Ордою, з Орло. Якась абсолютна оплюха в прес-релізі Кремля після телефонної розмови президентів, де Путін як хлопчика вичитує Зеленського, що ви не смієте там мати свою історію про неприпустимість якоїсь нашої трактування історії. Що це таке взагалі? Подібна тональність була неможлива рік тому. Ми боїмося, нинішня влада, називати речі своїми іменами, згадувати всує Путіна, називати Росію агресором, згадувати, хто захопив Крим і Донбас. Весь час, якось ми виклянчуємо то нормандську зустріч, то ще щось. Та не може бути зустрічі заради зустрічі. Має дійсно бути виконання тих домовленостей, які відбулись під час останнього саміту. Зокрема, режим тиші, який так і настав. Зокрема, звільнення всіх встановлених заручників і політв'язнів, а це і кримські татари. І багато інших речей. І, власне, все це надзвичайно непокоїть, але найбільше те, що влада відверто вустами президента зізнається, що ніякої стратегії в них немає. Є тільки тактика. І ця тактика, як на мене, дуже хаотична, вона дійсно епізодична, і вона, на жаль, підігрує Кремлю.